Привіт! На каналі Бондик. І сьогодні ми приготуємо разом з вами дуже простий рецепт картопляників. Є багато різних варіантів приготування дарунів, але саме в цьому рецепті немає нічого лишнього. Хочу сказати, він є класичним. А якщо у вас є інший рецепт, напишіть його в коментарях і ми його приготуємо. І так, для початку беремо 1 кг картоплі, очищаємо від шкірки, ще беремо одну цибулину та чистимо її від цибулиння. Далі цибулину натираємо на середній терці у велику глибоку миску. З цибулькою все. Тепер у ту ж миску натираємо всі картоплинки. Із картоплею ми закінчили. Наступним кроком розбиваємо у ту ж миску 2 курячих яйці. Ще додаємо 1/2 столової ложки солі та насіваємо через сито 2 столових ложки борошна. А тепер звичайною ложкою все ретельно перемішуємо. Топляна маса готова. Тепер ставимо пательню на плиту, додаємо в неї рослинної олії, ми додали соняшникову, та звичайною столовою ложкою викладаємо картопляники. Спочатку робимо це з однієї сторони, далі, як звичайні оладки, перевертаємо та смажимо з іншої сторони. І так, поки не пересмажимо всю картопляну масу. Далі бажано тепленькими зі сметаною подати до столу. Ну, у нас вони з'їлися одразу після приготування, тому їх кількість набагато більша, ніж ви бачите на відео. Ось ви присвідчили, що це все просто, швидко та смачно. А ми вам дуже дякуємо, що завітали до нас. Будемо вдячні вам за вподобайку або коментар. Та обов'язково підпишіться на наш канал. Для вас це не складно, а нам це дуже допоможе. До нових зустрічей! Все буде смачно!